Привіт! Ми на території молоді. Це програма про цікавих, успішних та ініціативних людей міста Нетішина. Мене звати Євген, це Софія. Добрий день усім. Гостем нашої сьогоднішньої програми є молодіжний лідер Хмельницької АЕС Євгеній Михалець. Вітаю. Добрий день, розкажіть, будь ласка, яка мета створення молодіжної організації на ХС? Організація молоді ППО ХС, тобто, це є така ланка. В первинній проспілкові організації, де об'єднує всю молодь підприємства до 35 років, а їх об'єднує їхні цілі, їхні думки, спільні проекти. То для того й вона і створена. Скільки вам років, та який віковий ценз молоді вашої організації? Мені 29 років, і основні критерії щоб стати членом організації молоді? Ви маєте бути членом проспілкової організації ППО ХС і мати не більше 35 років. Тобто до 35 включно. Скільки молодих працівників вона нараховує, і чи кожен може стати її членом? При влаштуванні на роботу кожен добровільно вирішує, чи бути членом проспілкової організації, чи не бути. Тобто, при влаштуванні ви. Пишете заяву, вас беруть в первинну проспілкову організацію, і якщо вам не більше 35 років, ви є автоматично членом організації молоді. Основний критерій не старше 35 років. Чим займається активна молодь атомної станції? Активна молодь атомної станції займається основними напрямками, тобто вони розділені на виробничий напрямок та навчання, культурно-масовий напрямок, спортивний. Спортивно-масовий напрямок, туризм, відпочинок і робота з громадкістю. На жаль, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми змушені припинити роботу з культурно-масової роботи. Ми більш зосереджені на проведення наукових доповідей, професійної майстерності, тобто це виробничий напрямок, а також основний напрямок: спортивно-масовий спортивно-масовий напрямок. А це іміджові заходи, які проходять в нас на Хмельницькій АЕС останніми роками. Усі спортивні заходи, які були проведені на Хмельницький АЕС, вони є благодійними. Усі донати, які були зібрані на цих спортивних заходах, були передані на Збройні Сили України. На Хмельницькій АЕС проходять конкурси професійної майстерності у різних підрозділах. Чи сприяють вони кар'єрному зростанню? Основна ціль проведення наукових доповідей професійної майстерності це розкриття наукового потенціалу, підвищення рівня знань працівників. По завершенню внутрішнього конкурсу переможці їдуть на міжгалузевий рівень компанії на Екенергоатом. Там вони під час конкурсу конкурсанти вони отримують дуже величезний досвід, вони спілкуються з працівниками інших майданчиками, з професіоналами. Тобто діляться досвідом, обмінюються досвідом, прививають нові знання, підвищують свою кваліфікацію. Після завершення конкурсу переможці повертаються додому, їх нагороджують грошовими преміями і підвищенням по можливості тобто, це або підвищення розряду, або категорії, як зазначено в колективному договорі. А яку найвищу посаду може посісти молода людина до 35 років на Хмельницький АС? Молоді працівники до 35 років мають змогу посісти інженерні посади, стати майстром дільниці, групи, начальників відділів, начальників лабораторій. А якщо людина змотивована, має ціль і Дуже прагне своєї цілі і можна навіть і стати керівником підрозділу до 35 років. Знаємо, що на Хмельницькій АЕС діє програма з наданням безвідсоткової позики на придбання житла. Чи скористалися нею молоді атомники? Дійсно, так. Є в нас така програма надання безвідсоткової позики. Вона є дуже актуальна для працівників до 35 років за участі адміністрації. Ця позика надається. Це добре, що є така можливість в компанії взяти таку безвідсоткову позику, тому що в нас на Хмельницькій АЕС скористались уже понад 20 працівників цією послугою, є позитивні моменти, тому що для молодого працівника або працівників потрібна хороша зарплата, робота житло. І це мотивує людей влаштовуватись і працювати в нас на Хмельницькій АЕС. Чи вдалося виконати всі плани 2023 року та які плани на наступний 24 рік? Так, 23 рік він був нелегкий. Було проведено масу заходів, спортивних, благодійних заходів, де було зібрано біля 700 тисяч гривень. І всі вони були передані на Збройні Сили України. Було проведено близько 11 заходів, серед них, які можна відзначити, це Спринтріатлон, який відбувся в Стриганах, Вело 100, Атомрейс це такі. Позитивні масові заходи, які нам були, можна сказати, обласного рівня, тому що було дуже багато учасників з цілої компанії енергоатому, були з областей, з великих міст. Тобто, це були учасники з Києва, з Харкова, з Львову. Саме позитивно, що хочеться відзначити, це. Професіонали, які приїжджали, тому що в нас беруть участь, справді професіонали, вони розуміють, що сьогодні військовий стан, що ми робимо усе для перемоги, і їх не обурює те, що ми їх не нагороджуємо грошовими призовими нагородами, а всі ці призові фонди вони йдуть на нашу перемогу, на Збройні Сили України. А також молоді працівники організації молоді займаються шефською роботою, тобто, це допомога тимчасово переселеним особам, де від початку повномасштабного вторгнення було організований логістичний склад, де ми допомагаємо 30-кілометровій зоні тимчасово переселеним особам, тобто, це Острог, Славута. Ізяслав, Нетішин. Кожен раз, коли ми надаємо продуктові набори, які були сформовані в нас на логістичному центрі, ми чуємо слова подяки. І це мотивує працювати, допомагати і наближати перемогу. Ще одним напрямком нашої діяльності це є допомога реабілітаційним центрам Ізяславщини, Острога Нетішина, де за ініціативи організації молоді організовується збір коштів. І формуються листи від дітей, які передаються по підрозділах, і на ті листи, на ті звернення, які пишуть дітки для Миколаїв, підрозділи закуповують ці потреби і передають на реабілітаційні центри. А також було закуплене реабілітаційне обладнання, яке було передано Ізяславському реабілітаційному центру, Нітішинському реабілітаційному центру, які допомогло покращити стан здоров'я діток. Загалом 2023 рік план заходів був виконаний. Всі ці заходи були благодійні і були виконані в 100% обсязі. Не менше заходів планується проводитись в 24 році. Це культурно-масові заходи, шефська робота, волонтерська робота, а також проведення конкурсів професійної майстерності, наукових доповідей. Хочеться скористатися можливістю звернутися до наших глядачів. Це звертаюсь не тільки до молодих працівників, а і працівників, жителів. По старших 35 років долучатися до наших спортивних заходів, тому що вони мають благодійний характер. Ми нашими внесками, нашими донатами будемо приближати нашу Україну до перемоги. Яку мету ви ставите перед собою в цьому році? Як молодіжного лідера Хмельницької С, мета дуже проста. Хочеться, щоб цей темп, який ми для себе задали його підтримувати, щоб він не був нижчий, гірший, результат ставав кращий, щоб людям це подобалось, щоб люди нас підтримували, тому що це все робиться в першу чергу для працівників, для людей, які тут проживають, які до нас приїжджають, беруть участь. Хочеться. Щоб всіх лишались позитивні моменти, спогади позитивні і всі наші благодійні заходи несуть благодійну мету. Ми, як організатори, розуміємо, що нам ще потрібно прикласти ще більше зусиль, тому що ця робота, яка сьогодні робиться, вона є дуже важлива і приближає нашу країну до перемоги. Яке хобі у вас? Чи поділяє його хтось із ваших колег чи друзів? Хобі в мене дуже просте, тобто це є робота, після роботи сім'я. А після сім'ї, якщо є вільний час, це є здоровий спосіб життя. Справді дуже подобається займатися спортом, непрофесійним спортом. Так як я і організатор, я люблю брати участь в наших заходах. Тобто, це є і триатлон, 100, забіги, напівмарафони. Трейли, коли ти приходиш на захід, ти береш участь, ти спілкуєшся з спортсменами, з різними учасниками, тобто гостями різних міст, ділися досвідом, дуже приємні враження. І дякуючи Збройним силам України, що в нас є така можливість, ми проводимо під мирним небом. Усі мої рідні, друзі, колеги вони підтримують моє хобі, тому що це є корисно. І це є здоров'я, рух це здоров'я. А які цінності сповідує ваша родина? Наша родина дотримується ті традиції, які були передані бабусями, дідусями. На сьогоднішній день в мене ще жива бабуся, яка виповнилась 90 років. Я в сім'ї виріс багатодітній, і в мене ще є два брати і сестра. Батьки віддавали на літо до бабусі, і бабуся вчила української мови, колискові пісні, вірші, які ми на сьогоднішній день з дружиною передаємо та вчимо свою донечку. І дуже важливо виховувати дітей в незалежній країні, патріотичній країні. Дуже б хотілося б, щоб наші діти і ми жили в незалежній, сильній, міцній, патріотичній країні. Найбільша мрія Євгена Михальця. Найбільша моя мрія, щоб уся родина моя та всіх інших жителів України були щасливі і здорові. Але найголовніша мрія кожного це є наша мрія це перемога, яка буде здобута над Російською Федерацією. Так, перемога це найбільша мрія всіх українців. І нехай вона якнайшвидше здійсниться. Дякую, Євгене, вам за цю цікаву розмову. Бажаємо всім вдалого року! Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей на території молоді. З вами був я, ведучий Євген, Софія та наш гість Євгеній Михалець. До побачення!